Мэру Одессы Геннадию Труханову вернут внутренний паспорт. Заграничный останется у правоохранителей. Меру пресечения продлили на 2 месяца. Это решение Соломенского районного суда. Ранее, я напомню, Труханова выпустили на поруки народного депутата от БПП Дмитрия Голубова. Одесского градоначальника подозревают в махинациях с недвижимостью, хотя ходатайство антикоррупционной прокуратуры суд удовлетворил только частично. Обвинение с этим решением согласно. Паспорт громадянина України, він в певних випадках необхідний, в тому числі для пересування території України. І з врахуванням того, що скасований обов'язок залишати межі міста Одеси без дозволу детектива, прокурора або суду, то, власне, логічно виглядає і обов'язок повернути паспорт громадянина України. Я в цілому не згоден з підозрюванням. Я не для того сьогодні активно співпрацюю зі слідством, давая все пояснения, для того, чтобы воспользоваться какими-то возможностями уехать куда-либо.